В Україні планують дозволити змінювати своє по батькові і навіть брати по матері. Такий законопроект подали на розгляд Верховної Ради. На думку депутатів, він стане українцям у нагоді. Зокрема, тим, в кого стосунки з рідними не надто добре склалися. Люди ж таку пропозицію сприйняли по-різному. Я би краще було це по батькові. Ну, що зробити, ну, жіночі, це якось так, мені кажеться, це вже і поколіннями практично воно йшло. І змінювати щось, мені кажеться, тут, ну, не знаю. Це, мабуть, один із таких кроків, щоб, я не знаю, інститут батька в родині принизити. І взагалі воно не піде не на користь, не як к самій родині, яка піде на такі речі, ні всій країні, яка піде на такі закони. Анна живе в Німеччині. Говорить, що для неї по батькові не є принциповим. Я вважаю, що якщо людям так хочеться, то можуть брати. Мені, якби, теж в мене було деякий час ім'я моєї мами, потім я на татове поміняла, тому мені здається, це як кому вигідно. Директор Луцького лялькового театру Данило Андрійович Поштарук. У його родині всіх чоловіків, починаючи з його дідуся, звуть або ж Данил, або ж Андрій. Ці два імені, Данило і Андрій, вони мене по життю якось ведуть. Може, це якби містика якась, але я від них відчуваю якесь передчуття інколи, якесь передбачення. На думку Данила Андрійовича, це традиція українського народу – не цуратись свого батька. Може, це під впливом тої пісні «О Боже, який мужчина», ті законопроекти наші готують. Може, я не знаю, але я би туди не хотів. Я би такого не хотів. Я би хотів, щоб все-таки Україна таки зберігала свою націю, свій родовід, своє коріння. Взагалі, по батькові в Україні почали використовувати ще з 11 століття. Тоді прізвищ не було, і це допомагало ідентифікувати особу та встановити родинні зв'язки. Зараз же суспільство змінилося. В багатьох країнах форма по батькові взагалі відсутня. Філологиня Анна Данильчук не впевнена, що такі зміни в нас приживуться, і пропонує альтернативу. В діловому спілкуванні можна дійсно спрощувати, переходити на правильне звертання пан-пані, і далі можна ім'я, можна професію, тому що ми іноді дійсно забуваємо навіть, як чи є по батькові, і виходить такий неприємний момент. А пане Вікторе чи пане професоре звучать абсолютно поважно, шанобливо, відповідають уже загальній західній традиції. Як бачимо, поки що українське суспільство не зовсім готове до таких нововведень. Проте, якщо законопроект ухвалять, то 16-річного віку кожна людина зможе самостійно обрати своє по батькові чи по матері.